Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На проспекті Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода. Є загиблі. В миколаївських закладах освіти продовжують перевірки стану їдалень. Провалля глибиною 5,5 метрів утворилися на вулиці Чкалова, що в Інгульському районі. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаїві в ніч проти вівторка на проспекті Центральному автомобіль злетів з дороги та врізався в дерево. Двоє людей загинули. Автомобіль рухався проспектом Центральним з боку вулиці Пушкінської в напрямку Центрального стадіону. В районі перетину з вулицею Шосейною водій не впорався із керуванням, автомобіль занесло, він виїхав з проїжджої частини та врізався в дерево. Після зіткнення автомобіль пролетів ще близько 50 метрів. Від удару водія викинуло з салону авто. Тіло загиблого пасажира діставали рятувальники. Було залучено всього 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. За допомогою аварійно-рятувального обладнання було деблоковано загиблого з даного автомобіля. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули водій та пасажир, що їхав на передньому сидінні. За кермом був не військовий, були двоє пасажирів. Військовий – це чоловік і жінка. Зараз поліція призначила відповідні експертизи, згідно з висновками яких нам буде потім відомо, чи перебував водій у стані алкогольного сп'яніння. Пасажирку, яка їхала на задньому сидінні, 32-річну жінку-військовослужбовця, карета швидкої доставила до лікарні швидкої медичної допомоги. Вона, мабуть, народилася під щасливу зірку. При дообстеженні у вигляді рентгенологічного дослідження декількох ділянок тіла, черепу, легень, ультразвукового дослідження органів черевної порожнини, було виявлено, що у постраждалої тільки поверхні пошкодження та забой грудної клітини. Постраждалою було запропоновано залишитися у лікарні для динамічного контролю та лікування, але вона відмовилась. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. За вказаним фактом проводиться розслідування, призначено проведення відповідних експертиз. В ході розслідування будуть встановлені усі обставини автоаварії, а також її причини. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Шеф-кухарі, які не відрізняють масло від маргарину та їжа, яку діти не їдять. Таку картину побачили сьогодні наші журналісти в Миколаївській загальноосвітній школі номер 3. Представники управління освіти Миколаївської міської ради продовжили перевіряти стан їдалень і якість продуктів у школах та дитячих садках. Перший навчальний заклад, який відвідали з перевіркою – дитячий навчальний заклад номер 29, вулиця Колодязна, 9. Тут на обід дітям готували борщ з капустою та картоплею, биток курячий, картопляне пюре, огірок солений, компот з яблук та хліб пшеничний рисовий. Показали, у якому стані зберігаються продукти. Лише виключно куриний філе, так, є, мінус 19, так, оскільки я бачу, так, молочне. Масло вершкове і молоко. Ось у нас масло вершкове. Печінка. І зверху, і знизу? Так. І зверху, і знизу? Зверху, це печінка. Мінус 20. Так. Цукрово, мачу, все заморожено. Так, що у нас ще є з продуктами? Далі, у нас риба. Це у нас ще? Так. Можна посмотреть колбаску? Да, достать, хто производитель? Жовтневі колбаси. Жовтневі колбаси, так? Да? Да. Это где они, откуда они? Октябрьская. Шеф-кухарка Лариса Кухарук працює майже 30 років. Говорить, не побачила різниці між маслом та маргарином.
как бы на зовнішній вигляд масло не відрізниш, оно таке. Якби зовнішній вигляд масла не відрізниш, воно таке саме, як і на привозили завжди. Це потрібно лише дослідження проводити в лабораторії. А так ми отримуємо сертифікат, нам його дають. Постачальник відповідає за якість продукції, якою він нам привозить. Ми відповідаємо за якість приготування. Я не можу розрізнити їх. Наступний на ревізії – дитячий навчальний заклад номер 2, вулиця Чкалова, 118А. Сьогодні завоз, сутичне і молоко. В дитячому садку номер 2 Валентина Ємельянова працює шеф-кухаркою 14 років. В цій сфері 45 років. Чим годували дітей – маслом чи маргарином – також не знає. Я не можу нічого сказати, тому що я отримувала ящик масла, отримувала на нього накладну, отримувала декларацію і супроводжуючу транспортну накладну. Тому я не можу сказати, що було масло погане, тому що я не лабораторія. Останній навчальний заклад, який перевірили – загальноосвітня школа номер 3, вулиця Чкалова, 114. До харчоблоку ми не потрапили. Керівництво закладу пояснило це тим, що комісія без халатів та бахіл. В школі почалась перерва. Більшість дітей залишали свої тарілки повними. Адміністрація закладу говорить – не можуть примусити дітей їсти соломіць. Не подобається риба. Рибні котлети, запарена риба. Кашу іноді залишають. Діти не навчені вдома з'їдати кашу. Вони полюбляють жаркоє, полюбляють пюре, полюбляють, більшість дітей полюбляє вермішель, макарони. Ну, коли риба, не дуже. Діти хочуть булочку, діти хочуть йогурти, діти хочуть те, чим їм, їх вдома кормлять. Кашу дітям не дають вдома, тому тут ми їм говоримо, пояснюємо, що каша – це корисно, то вони з'їдають не завжди. Ми запитали у дітей, чи харчуються вони у шкільній їдальні. Частіше всього я беру якісь булочки, так сказати. Ну, непогано, мені подобається. Я не їм в їдальні, я їм тільки там булочки. Мені там не подобається пюре. Я там їла гарячий обід, там дуже вкусний борщ та суп. Я їм усе, а найбільше мені подобається булочка з картоплею та піца. Ні, я не їм, бо мені не дуже подобаються перші страви. Ось страви. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко говорить, сьогоднішній рейд порушень не виявив. Порушень візуально не було. Я їх не встановила. Все зберігається відповідно до норм. Ви бачите, що все відповідно на харчоблоці, те, що я бачила, воно все промарковане і використовується відповідно до тих продуктів, які в даний випадок використовуються. Про якість продуктів, якими годують дітей, скаже Держпродспоживслужба, куди віддали для аналізу їжу з перевірених їдалень. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві чергова аварія на каналізаційному колекторі. Це сталося на вулиці Чкалова. Зараз на місці працюють співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». На даний час, на сьогодні, прокладено 12 метрів труби. Нової, пластикової, гофрованої. Глибина траншеї – 5-6 метрів. Труба стара, газова корозія з'їла трубу. Це не передбачувана ситуація, це аварійна ситуація. Тобто це може статися у будь-який час, і ніхто не застрахований від цього. Ось сталося, строк служби труби закінчився, вона провалилася. Сьогодні Вища рада правосуддя ухвалила звільнення у відставку Наталії Тихонової з посади судді Ленінського районного суду Миколаєва. Інформацію телефоном підтвердила Тетяна Сулима, прес-секретарка райсуду. З її слів, Наталія Тихонова пішла з посади за власним бажанням. Нагадаємо, одна зі справ, яку розглядала Наталія Тихонова, позов подружжя з Одеси про визнання недійсними договорів дарування. Герасим Багірянцев, відповідач у справі, подарував свою нерухомість, яку рішенням суду мало відчужувати на користь одеситів. Після закінчення судового процесу Герасим Багірянцев розстріляв своїх опонентів з рушниці Сайга на парковці перед бізнес-центром, де розташований Ленінський суд. Зараз Багірянцев знаходиться під вартою. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 18:55. Гарного вечора!